З такої оказії, що знову у залі гуртом зібралися, опозиціонери покращили парламентський дрес-код. Тепер, крім червоних светрів, їх можна розрізняти за вишитими сорочками. Аж самі собою замилувалися. Та декого цей парад вишиванок дратує. В сорочках, вишиванках. Завтра, якщо послухають, що в красних дресах прийдуть, тоді ми сядемо за стол переговором. Я не коментую людей, які не перестали бути мавпами. Ну, не царське це діло. Регіонал, який зазвичай дає відмашку своїм, як голосувати, здирає зі столу наліпку. Відшкробують столи і інші. Це блокувальники опозиціонери ночей у Раді не гаяли. На робочі місця депутатів понаклеювали наліпки з текстом «Голосую за себе». Віддерла свою наліпку і регіоналка Ганна Герман. Їй здалося, всі вже порозумілися. Сесію скоро відкриють, бо регіонали пропонують блокувати картки відсутніх. Домовленості такі є, і ми сподіваємося, що завтра вдасться все це неподобство припинити, яке чиниться в залі. Не такий упевнений у хуткості розблокування керівник регламентного комітету. Коли домовилися, тоді всі побачать, що домовилися. Що вони будуть змушені погодитись на персональне голосування, це факт. Зараз, наскільки мені відомо, іде обробка депутатів-регіоналів з боку керівництва, що хто не буде ходити в Раду, той повинен здати мандата. Опозиціонери вимагають не просто блокувати картки відсутніх. Погоджуються відкрити сесію, щоб одразу ж законом зобов'язати голосувати персонально. І закон такий ухвалити вручну. Перший акт парламенту, який буде проголосований після процедури розблокування, буде проголосований виключно особисто кожним народним депутатом через підняття руки. Бюлетенями, руками. Ногами, говорять, там хтось говорив, давайте в двері виходити. Я говорю, давайте лбом об стінку битися. Тобто, будь-яким варіантом ми готові голосувати. До всього вимагають установити відповідальність для порушників, які голосують на всі руки. Видалення з залу на певну кількість пленарних засідань. Хоча нам, як сказали представники партії регіонів, що для них видалення, вилучення з залу – це швидше не покарання, а заохочення. Інше, це, звісно, що заробітна плата і позбавлена тієї заробітної плати. Але компромісу між тим ходити на голосування, на роботу та голосувати за себе бути не може. Поки перемовлятимуться і узгоджуватимуть деталі, ударівці продовжать свою нічну варту. Підпільних переговорів не ведемо. Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Добронос, 5 канал.